Будь-яка гуманітарна місія у місця, які розташовані у безпосередній близькості від лінії зіткнення, неможливі без тісної взаємодії з військовими. У нашій нещодавній поїздці до Куп'янська нам допомагав представник ЦВС підшефної бригади ЗСУ. ЦВС – це цивільно-військове співробітництво. Це структура, яка введена у Збройні Сили України не так давно. Це свідчення того, що Збройні Сили України проводять політику, яка направлена на відповідність стандартам НАТО. Основне завдання цивільно-військового співробітництва полягає у налагодженні взаємодії між об'єктами цивільного середовища і підтримка дій військ. Тобто, другими словами кажучи, для того, щоб військова частина виконала свої бойові завдання, потрібно підключити і органи місцевого самоврядування, таким чином, для того, щоб більш комплексно забезпечити потребу військ у виконанні поставлених завдань. Ми знаходимося на своїй рідній землі, і доля наших співгромадян, наших земляків нам зовсім не байдужа. І сьогодні ми, звісно, дуже вдячні фінським нашим товаришам і всім тим, хто піклується про нашу державу, допомагає, чим може. Ми їм дуже вдячні. І, звісно, ваш візит сьогодні – це свідчення того, як от повинна працювати група ЦВС. Оце передали перчатки від фінів і капелюх дитячий. Ой, спасибі, спасибі. Теплі, добрі, спасибі. І ми приїхали сюди з Пісокрадьковської год, і считай, 5 місяців назад уже. Піски, як заходила Росія, там була розбита школа, розбита аптека Піски-Радьковські, все розбите було. І ми приїхали в Куп'янськ навчатись. Спасибі всім, спасибі. Допомоги йдуть, допомоги дають, усе є, як сказати, спасибі всім, що допомагають, все є. Щоб летіла і взливалась, у лугам усім досталось, українцям мирно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, перемогу віру мати. Приїжджають до нас волонтери, привозили подарунки, речі. На замовлення ліки ми заказуємо, кого сахарний діабет, кому ходунки, кому кресла інвалідне. Памперсів дуже багато потрібно людям. Якось допомагаємо, чим можемо. Робота відволікає, допомагаємо людям і стараємося не замічати на цю всю обстановку. Звісно, якщо стріляє, то прячемося, а так більш-менш. Дякую фінам за рукавички та гарну шапку. Зараз стан поки що непоганий. Хлопці тримають поки що позиції. Не підпускають ворога. Але кожен день обстріли. А школа вціліла, ні? 6-та моя ні. А що сталося? Накрили її. Як і авіації, так і ракетами просто. Це будова Куп'янського ліцею номер 2. Як ви бачите, вона постраждала від ворожого прильоту. Це був «Смерч», а далеко не військовий об'єкт. І вже вдруге ця будова страждає від ворожих обстрілів. Перший це був у 22-му році, восени. Прилетіла С-300, знищила спортивний зал і частину будівлі. А це на Різдво якраз. В такому стані і практично всі навчальні заклади міста Куп'янська, які теж постраждали практично всі від ворожих обстрілів від цієї ординської навали.
Саме головне це мир. Повернеться мир, повернуться люди, повернуться дітки, і ми все відбудуємо. Ми зараз знаходимося на порозі Куп'янської районної державної адміністрації. Це адміністративний будинок, вірніше, це те, що від нього залишилося. Ось бачите, сюди був нещодавно приліт керованої авіабомби. І ви бачите, в що була перетворена адміністративна будівля, одна із прикрас нашого рідного міста Куп'ян. Дуже вдячні того, що до нас приїхало інформаційне агентство «Янголи.Інфо», які привезли нам допомогу від фінів, які передали теплий одяг для куп'янських дітей, які ще залишилися тут, на своїй рідній землі. Крім того, вони привезли нам буржуйки і окопні свічі, які будуть дуже в нагоді нашим бійцям, які зараз знаходяться на позиціях і виконують бойові завдання. Закликаємо вас підписатися на наш Телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!